На озброєнні українських захисників знаходяться бронетранспортери СИСУ екси 180 фінського виробництва, які вже з 2022 року застосовуються у зоні бойових дій проти московитів. Вартість одиниці складає приблизно 300 тисяч доларів. Поставки бронетранспортерів були проведені конфіденційно. Інформація про це не розголошувалася жодною з країн виробників. Також залишаються під питанням кількість поставлених бронетранспортерів та інші аспекти їх поставок. Бронетранспортер Ексей 180 був розроблений компанією СІСУ Оту в кінці 70-х років як альтернатива для фінської армії. У 1982 році відбулися порівняльні випробування бронетранспортерів СІСУ Х-180 в Фінляндії. Бронетранспортер СІСУ потрапив на озброєння за результатами цих випробувань. Його перевагами було широке використання у конструкції вузлів від вантажного автомобіля sa 150 Мейсі, що також розроблявся компанією СІСУ. Він оснащений шестициліндровим дизельним двигуном з турбонадувом потужністю 236 кінських сил і автоматичною коробкою передач Еліс МТ 643. Машина розрахована на перевезення до десяти солдат у бойовому відділенні та обладнана автоматичною системою пожежогасіння. Бронетранспортер має шість коліс, повний привід, незалежну підвіску і чотири керовані передні колеса. У передній частині встановлена лебідка для самовитягування. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!